Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У окупованому Російською Федерацією Севастополі чутні вибухи. За російськими повідомленнями працює протиповітряна оборона Росії. Однак є цілком ймовірними попадання по стратегічних воєнних об'єктах окупованого міста. Насамперед мова може йти про військовий аеропорт у Бельбеці, з якого, як відомо, Росія запускає літаки, що беруть участь у знищенні української цивільної інфраструктури. Сьогодні президент України Володимир Зеленський говорив про те, що Росія і надалі буде намагатися атакувати українську критичну інфраструктуру за допомогою безпілотних апаратів, що їх постачає для Російської Федерації Ісламська Республіка Іран. Адже однією з головних цілей російського президента Володимира Путіна залишається знищення української цивільної інфраструктури. Хоча зараз вже можна чітко сказати, що стратегічна мета цього знищення – посіяти паніку серед українського населення і спровокувати нову багатомільйонну еміграцію українців за кордони країни – досягти не вдалося, у Кремлі не залишають сподівань на те, що саме війна із цивільним населенням допоможе російській армії, яка не може одержати перемоги на полі бою. І той факт, що українські збройні сили мають все більше і більше можливостей знищувати російські об'єкти на контрольованих Росією територій, знову говорять про те, що стратегічно Російській Федерації не вдається досягти жодних цілей саме за допомогою збройних сил. Те, що відбувається буквально зараз у Севастополі, непогане свідчення цієї тези. Ще одне важливе свідчення, важливий доказ – це продовження того, що ми чули у зв'язку із вибухами у Макіївці. Інформація сьогодні продовжувала поступати. Генеральний штаб Збройних сил України вже офіційно підтвердив, що українські збройні сили знищили об'єкт, на якому знаходилися російські окупанти. Факт знищення цього об'єкту і численних жертв довелося визнати Міністерству оборони Російської Федерації. Як ми знаємо, російські пропагандисти з цього злочинного відомства досить рідко визнають факти своїх поразок, адже головною ідеєю для російських політиків, військових і пропагандистів є привчати власне населення, що Росія завжди може виключно бути переможною державою, що жодні поразки не можуть відбуватися тоді, коли керівництво Російської Федерації ухвалює рішення про початок воєнних дій. Тому є абсолютно очевидним, що для президента Російської Федерації Володимира Путіна та його найближчого оточення є неприпустимим навіть думка про можливість поразки в Україні. І це вже не питання часу, який буде продовжуватися російсько-українська війна. За путінською формулою, ця війна має продовжуватися рівно стільки часу, скільки буде потрібно для зникнення України з політичної карти світу і виселення нелояльного населення України за кордони цієї ворожої держави за допомогою подальшого руйнування критичної інфраструктури України. І якщо на це знадобиться багато років і величезна кількість жертв, хай навіть до мільйона солдатів, які загинуть на цій війні, Володимир Путін готовий і правити Росією в ситуації війни, яка не буде закінчуватися, і на багатотисячні жертви серед власного населення. Немає такої ціни, яку Володимир Путін не готовий заплатити за знищення України і за вигнання її населення. Однак виникає питання, чи всі поділяють ці людиноненависницькі бажання російського президента. Скільки часу російське суспільство готове буде погоджуватися із такою кількістю жертв? Чи дійсно російська економіка може роками працювати саме на війну? Причому не з країною, населення якої складає 1 чи 2 мільйони осіб. Чи дійсно ситуація, в якій російські збройні сили будуть зазнавати поразок, буде сприяти продовженню цього вже обраного російським президентом курсу на довгий, жорстокий і невпинний конфлікт з Україною? Ну і російські військові,
які очевидно усвідомлюють, що політики не досягнуть жодних домовленостей, що війна може закінчитися тільки перемогою російських збройних сил. Що вони будуть робити? Очевидно, конструювати якісь нові наступи на українську територію. А чи можуть вони в цих наступах здобути успіх? Це питання, на яке ми, очевидно, з вами знаємо відповідь. З такою кількістю ресурсів, з такою кількістю військової техніки, з такою кількістю мобілізованих, які навіть не навчені для участі у сучасній війні, на російські збройні сили не очікує перемога. Але вони будуть конструювати нові і нові напади на українську територію аж до того часу, поки не зруйнуються російські збройні сили і поки у російської держави не вистачить сил для продовження усієї цієї путінської авантюри. А ось те, що відбувається у Севастополі, ось те, що відбувається у Макіївці, це, можна сказати, сигнали про те, що війна не може бути для Російської Федерації просто порадою, що під час війни будуть гинути у великій кількості російські громадяни, що під час війни будуть знищуватися об'єкти, контрольовані росіянами, як на окупованій українській території, так і на території самої Російської Федерації. І що якщо Російська Федерація дійсно бажає довгої, жорстокої війни, а вона бажає, то вона має усвідомити, що воєнні проблеми, воєнні втрати будуть і на російській території. До речі, російські пропагандисти вже готують своїх співвітчизників до того, що війна тепер буде не тільки в Україні, що вона тепер буде і в Росії. Про це, зокрема, говорив сьогодні російський пропагандист Володимир Соловйов, який радив росіянам усвідомити, що цінність людського життя у Росії є явно переоцінена. Я б сказав пану Соловйову, якщо взагалі можна назвати цього покидька паном, що він дуже сильно помиляється. У Росії не переоцінена ціна людського життя. У Росії ніколи не було важливим людське життя. І саме тому російська армія і в часи Російської імперії, і в часи Радянського Союзу, і в часи Російської Федерації, як бачимо, обирала одну єдину головну тактику бою – закидати ворога сотнями тисяч трупів своїх співвітчизників. Труп російського солдата – це дорога Росії до перемоги. Однак виникає ситуація 21-го століття. Коли сучасна зброя є Україн, Заходу, а не у Росії. Коли цю сучасну зброю отримує Україна, а не Росія. Коли Росія замість сучасної зброї отримує безпілотники з Ірану і бажає співробітничати з Північною Кореєю. Коли відбувається війна майбутнього з минулим. І це, до речі, теж те, що ми спостерігаємо у Севастополі. В цій війні майбутнього з минулим Російська Федерація, звичайно, не швидко, звичайно, шляхом серйозних втрат, серйозних жертв з українського боку, але не може не зазнати поразки. І вже сьогодні українські збройні сили, коли вони, ймовірно, бомблять аеродром під Севастополем, коли вони вже доведено знищили російських агресорів у Макіївці, доводять росіянам, що тим варто було подумати про ціну людського життя. Що їм не варто брати участі у ганебних авантюрах президента Російської Федерації Володимира Путіна та політичного і військового керівництва Російської Федерації. Що навіть якщо у більшості росіян є шовіністичний погляд на життя, і вони щиро вірять в те, що територія України має бути окупована і звільнена від нелояльного до Кремля населення, вони мають просто усвідомити, що у Росії немає сил і можливостей для цього. Що єдина реальна сила, яка залишилася у Росії, це ядерна війна. Готовність боротися із цивілізованим світом шляхом знищення десятків мільйонів людей. Однак відповіддю Заходу можуть бути такі ж самі дії. Внаслідок чого десятки мільйонів росіян також загинуть у вирі ядерної катастрофи. Так чи варта мрія про збільшення території Росії загибелі такої кількості людей? Може спробувати просто побудувати нормальну державу в тих кордонах, які залишилися у Російської Федерації на 1991 рік? А може росіянам варто подумати про свободу народів Росії і будувати
національну державу в тих кордонах, в яких живуть самі етнічні росіяни. Все це і є головними питаннями для майбутнього Росії. Все це і є вибір між нормальною цивілізованою державою і ядерною війною з загибелью цивілізації в Європі і Азії. Ми не знаємо, який вибір зроблять громадяни Російської Федерації. Знаючи російську історію, ми можемо собі уявити, що це буде зовсім не той вибір, про який ми думаємо, що росіяни з радістю оберуть ядерну війну. Однак залишається сподіватися на здоровий глузд людей, які все ж таки не хотіли бачити своїх близьких в тому самому радіоактивному попелі, який передрікав ще один московський пропагандист Дмитро Кисельов. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!